Доброго дня, підписники і всі, які заходять на канал. Ми сьогодні хочемо ще вам показати 4 травня. Сьогодні 4 травня показати яблуню. Яблуня теж її рік. Ви подивіться, це тільки рік, безпересадкова культура теж. І бачите, наскільки вона на М9 високе місце щеплення. Тут більше 20 сантиметрів, десь 25 сантиметрів. І як вона швидко закладає плодову бруньку. Тому що я ще не знав, буде вона закладати там чи ні. Тому що видно, що ніби плодова брунька була. Але це перший рік фактично. І один рік, і вже з плодовою брунькою, я думаю, буде з непоганим урожаєм. Ну що треба для М9? Для М9 треба 3 роки от в такому стані утримувати ґрунт. Як мінімум, для того, щоб вона хорошо укорінилась, не було цикатки. Хороший був, було видно цикатки, хороший був ріст такого дерева. Ще що можна сказати? Високе місце щеплення дає можливість дуже швидко перейти цьому дереву в режим плодоношення. Тобто воно не так швидко, багато росте, як плодоносить. Відстань між деревами 80 см і між рядами 3,5 метра. Довольно щільно. Значить, в перший рік повинно бути підв'язано до металевого дроту. Я думаю, що такою підв'язкою. Я думаю, що через рік-два тут буде ще натягнуто два дрота. І тут вони будуть підв'язані. Що можна сказати про цей сорт? Сорт Пірос, літній сорт, достигає в кінці липня, в серпні, і там на протязі серпня дуже смачний, толерантний до хвороб, і якраз в той час немає таких солодких яблук, як він, в нього дуже гарний карамельний такий смак. Дивіться, на кожному кінці, о, тут навіть сонечко сидить, знаєш ти, гілочки є квіткова брунька. Це означає, що ця яблунька, цей сорт дуже швидко переходить в плодоношення, і вони не будуть сильно рости. Я думаю, що вони чуть-чуть отак пригнуться, і буде дуже гарна перспектива на те, щоб на слідуючий рік вони хорошо плодоносили. Значить, захист був мідним купоросом, 1% рідиною і хорусом. Прискалось. Я думаю, що ще раз поприскається, можливо, хорусом, а потім скором або від борошнистої роси, там профілактично ще одним із препаратів, можливо, топаз або топсін-М. На слідуючий рік тут теж є багато плодової бруньки, але я думаю, тут прострілять. На слідуючий рік ми будемо закладати далі. Воно буде закладати крону. Зараз ми його не чіпаємо, тут нема що робити. І я хочу замітити, без прирізки, подивіться, це дерево без прирізки, в ідеальному стані, в ідеальній. Ідеальна крона з широкими кутами відходження. Якщо б ми тільки його прирізали, вузькі кути відходження і зверху звичайний віник, як завжди. Тому, якщо садити плодовий сад на М9, то якщо хорошої якості будуть саджанці, то їх можна не прирізувати. Я ще хочу наповнити, тут в мене без зрошення, зрошення немає. Тому що тут наявності води нема, але ми утримуємо вологу своїми методами. І поки це добре спрацьовує, практика показує вже 10 років, що так можна працювати, навіть без зрошення. Звичайно, якби було зрошення, то яблуко було крупніше. Ну, наступний раз ми будемо дивитися і формувати абрикоси, будемо робити зелені операції. А на цім ми закінчуємо. До побачення, до наступних зустрічей.